В Олешках юні медійники вийшли на вуличне опитування і поспілкувалися з жителями на різні теми. Не бажаєте пройти опитування? Не бажаю, ні. У більшості випадків люди відмовлялися спілкуватися на камеру. Казали, що поспішають або взагалі втрачали мову, побачивши мікрофон. Здравствуйте, можна задати вам вопрос? Здравствуйте, можна задати вам вопрос? Тим не менш, юні журналісти із завданням справилися. За що ви полюбляєте наше місто Олешки? Те, що в ньому доволі добрі люди. Дуже люблю це місто, це моя мала батьківщина, адже я народилась в Олешках, все своє до цього часу свідоме життя я тут проживаю, тут пройшли мої найкращі дитячі роки, тут моя юність, тут моє становлення як особистості, і тут я працюю, до речі, з дітьми, тож, як на мене, то не просто моя мала батьківщина, це мій рідний дім. Тому що це наше місто, тут народились діти наші, ми тут живемо і любимо його, да, діти? Да. Чи є у вас улюблене місто відпочинку? Якщо так, то яке? Конкретного? Ні. Я люблю бувати везде. Якщо це осінь, грибний сезон, це ліс, це походи в гриби. За грибами літо, це річка, купатися. Да, навіть, в принципі, і весною точно так же можна пойти на річку, погуляти, посмотреть, за уток покормити. Центр або пристань. Як ви вважаєте, що, на вашу думку, не вистачає нашій молоді для її самореалізації у нашому місті та громаді? Ну, самое главное в человеке – это морально-нравственные ценности, сила духа, воля, характер. Надо себя тренировать, надо заниматься, бороться со своей ленью. Города везде одинаковы в Украине. Любой городок, он создан для счастья, а наша земля вообще прекрасна. Но человек должен познавать себя и познавать этот мир. Сучасній молоді не вистачає насамперед культури. Тому що видно, як руйнується те, що зроблено, ті ж самі ліхтарі, ті ж самі скамейки і так далі. Гуртків так не вистачає. Зараз мало якихось танців, співають мало хто. Більше в нас кафе, а так, щоб якісь центри, навіть спортивний клуб в центрі. Так якось фабрика в Херсоні, там дуже молоді багато, а у нас всі їдуть в Херсон. Як ви оцінюєте благоустрій міста Олешки? На даний момент хочу вам сказати, що робота в нас з питання благоустрою йде значно краще. З приходом нового мера, з приходом нового директора КП «Побут» в нас більше стало прибиратись в місті, більше пішло направлення в тому, щоб місто стало чище. Я бачила, що роблять дороги, да, особливо на моїй вулиці, тобто красили забори, тобто я замічаю всі ці змінення. Що, по вашому мненню, треба змінити в нашому місті? В вашому місті більше пішохідних переходів. Щоб стало більше майданчиків чи якихось розважальних закладів. Порядок навести в місті. Зробіть, щоб молодь вийшла і поработала. Мабуть, хотілося б змінити більше ставлення людей до свого міста. Адже місто завжди, воно було і є, і інфраструктура розвивається, і люди працюють. Просто іноді люди не цінують те, що у них є. Чи що думає ви про те, що буде реалізований скоро проєкт «Поліцейський офіцер громади», буде один поліцейський на 7 тисяч населення. Це все буде робитися для того, щоб була безпека у нашому місті. Місці, щоб нам було комфортно. Як ви до цього ставитесь? Це цікава ініціатива. Я бачив оголошення з цього приводу, що потрібні саме такі люди. Ну, будемо дивитися на якість цих людей, як їх правильно відберуть, якщо вони будуть мати потрібні цінності, якщо вони зможуть налагодити співпрацю з людьми, з якими будуть всіма тисячами, на яких вони будуть розраховані, то це буде, я вважаю, чудово. Слухайте, на одну людину звалити стільки проблем, я вважаю, що це нереально. Це, ну просто я кажу, це бідний хлопець буде, чи хто там, чи чоловік. Ну, це ви самі представте. У нас діти вечором що можуть витворяти? І ця людина буде ні дня, ні ночі не мати, а сім'я його тим більше не буде бачити його. Взагалі я не слышала про нього, але якщо він справиться з цим 7 тисячами, то раді Бога, як говориться. Сказати хочеться багато, але хочеться пожелати, щоб він для міста робив. Для людей, которые здесь живут, для детей, которые растут. Сделайте дорогу нам на Нечаево. У нас там такая дорога ужасная.
Я хочу пожелать удачи, да. И я думаю, что в любом случае все получится. Ну, що я можу сказати? Мені дуже сподобалось, але, на жаль, у нас ну, такий народ, люди, які грублять. Ти до них просто підходиш, вони ну, так махають, типа ні-ні, хоча вони ну, просто йдуть, у них був час. А були такі навіть, які дуже грубили. Ну, зазвичай я робила опитування про поліцейських, і люди висказували свою думку. Ну, чесно, мені дуже, дуже сподобалось, і вважаю, що ну, на перший раз це була нормальна. Мне очень понравилось ходить у людей спрашивать ихнее мнение. Некоторые отвечали про мусор, что им не нравится, что много мусора, и многие отвечали про дороги, некоторые говорили про то, что нет уличных туалетов. Це було дуже цікаво, увлекательно. Але да, наш народ, він трохи не звик до такого. Деякі навіть грубили нам, але нас це не зупиняло, тому що ми розуміли, що усі люди різні, і деякі не хочуть, щоб вони їх знімали чи щось таке. Мені це сподобалося. Зі мною всі були доброзичливі, проте з моїми колегами не завжди. Так, були люди, які не погоджувалися нам відповідати, проте деякі були навіть ті, які спішили кудись, але вони все одно виділили нам хвилинку та відповіли на наші питання. І нам це дуже сподобалось. Зі мною сфотографувалася компанія дітей. Ну, точніше, це був клас, і вчителька попросила, щоб зі мною сфотографувалася для класного куточку.